введення додаткового рахунку за абонентське обслуговування для смілян представники КП «Водгео» пояснюють нормами закону про житлово-комунальні послуги. Мовляв, щоб заключити договір з абонентом, теж потрібно заплатити за ці папери та їх пересилку. Зміною законодавства про житлово-комунальні послуги в Україні змінилася модель житлово-комунальних послуг. Зокрема, введено так зване абонентське обслуговування. Я дозволю собі зачитати дослівно з закону, що це таке, за категорія, в якому, за що вона застосовується. І так, стаття перша цього закону. Плата за абонентське обслуговування, платіж, який споживач сплачує виконавцю комунальної послуги за індивідуальним договором про надання комунальних послуг у багатоквартирному будинку, крім послуг з постачання та розподілу природного газу і постачання та розподілу електричної енергії. Для відшкодування, будь ласка, уважно слухайте, витрат виконавців, пов'язаних з укладенням договору про надання комунальної послуги, здійснення розподілу обсягу спожитих комунальних послуг між споживачами та стягнення плати за спожиті комунальні послуги, а у випадках, визначених цим законом, а також і витрати на обслуговування приладів, розподілячів теплової енергії або вузлів обліку. Тобто, якщо ми проаналізуємо дану норму, то для того, щоб укласти оці договори, які передбачені, знову ж таки, на підставі цього закону, постанови Кабінету міністрів, треба з чогось понести ці витрати. Безпосередньо законодавцем визначено, що ці всі витрати на обслуговування абонентів багатоквартирних житлових будинків, звичайно, якщо не укладено колективний договір з колективним споживачем, яким може виступити ОСББ або управитель, або в порядку закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, безпосередньо співвласники, хтось повинен понести витрати. Мало того, ці витрати ще повинні бути сплачені відділенню поштового зв'язку для доставки даних договорів споживачів. Якщо ви звернете увагу на цей договір, він виконаний на підставі типового договору. Тобто ми не маємо права, так само як і споживач, відходити від його умов, затверджена постанова Кабінету міністрів. Кабінету міністрів України видано 808 постанову, якою визначено максимальний розмір платежу за абонентське обслуговування. Для порівняння, той розмір платежу, який затверджено по КП «Водгео», майже втричі менше, то максимальний розмір, який передбачає Кабінет міністрів України. Також юрист «Водгео» наголосив, що розмір абонплати і її затвердження здійснює відповідно до норм закону саме підприємство. Мовляв, без таких проплат у них знову почнуться збитки. Не думайте, що ви розбагатієте на ці 10 гривень, воно все пов'язано одним, так би мовити, ланцюгом. Не буде цих коштів комунального підприємства «Водгео», ми не зможемо якісно обслуговувати всіх абонентів. І така сама ситуація по всіх інших комунальних підприємствах. Якщо прослухати попередніх доповідачів, кругом іде масове ухилення населення від укладення договорів. Чому? Але вони обов'язкові. Безпосередньо в самому законі про житлово-комунальні послуги, стаття 14, значить, плата виконавцю комунальної послуги, знову ж таки, крім послуг з постачання та розподілу природного газу та електричної енергії, за індивідуальним договором складається за перше. Плати за послугу, що розраховується, виходячи з розміру затверджених цін тарифів. Друге, плати за абонентське обслуговування. Тобто все стає на свої місця. Це зовсім незалежні друг від друга платежі. Якщо ми не застосуємо дану норму, будуть ті самі правові наслідки, що вже були відносно КПГ, «Водгео», коли ми не ввели тарифи, введені постанови Кабінету Національної комісії за регіональні комунальні послуги. Тобто у нас виходу немає абсолютно. Наказом від 22.06 КП «Водгео» ввело плату за абонентське обслуговування, розмір якої становить 10 гривень і 14 копійок. Звертаю вашу увагу також на те, що розмір плати за абонентське обслуговування, він не залежить від обсягу спожитих комунальних послуг. Та голову ОСББ категорично заперечили проти законності введення абонплати саме зараз. Мовляв, процедура порушена. Адже, твердять, посилаючись на ті самі нормативні акти, спочатку багатоквартирний будинок повинен визначитися, які у нього будуть договірні відносини з підприємством. Я пояснюю, яка процедура. Те, що говорив Вадим Леонардович, він от лукавого, але він пише, слухайте уважно, секретар. Значить, плата виконавцю за індивідуальним договором складається з плати за послуги за абонентське обслуговування. Правильно. Плати за послугу по тарифу і за обслуговування поточний ремонт внутрішньобудинкових систем, що забезпечують надання послуги в багатоквартирному будинку. Якщо далі, у разі
у разі, якщо, коли співвласники багатоквартирного будинку самостійно не обрали однієї з моделей організації договірних відносин, визначених частиною першої статті 14 закону про житлово-комунальні услуги, та не дійшли згоди з виконавцем про розмір плати за обслуговування внутрішньобудинкових мереж, плата виконавцю за індивідуальним договором складається з плати за послуги і плати за абонентське обслуговування. Подождіть. Тобто, по нинішній схемі, ми вам не сказали, на яку ми схему ми перейшли. Ви повинні кожному ОСББ надати кошторис на обслуговування цього, на обслуговування внутрішньобудинкових мереж у тому будинку, якого ви повинні додати це все діло, і тоді цей тариф мешканці обсудили його, через який період сказали, що це дуже дорого, ми наймемо другу організацію, або будуть наші сантехніки обслуговувати. Тоді ви включаєте індивідуальний договір. Тобто, плата за абонентське обслуговування виникає після заключення індивідуального договору. Були питання у голів ОСББ і до складових, із яких складається сума абонплати. Сказано, що плата виконавцю складається тариф за послугу плюс абонплата. Абонплата в нашому будинках, в наших будинках, я отримав калькуляцію, написав листа і треба віддати должне. Вони в ОДГО мені надали приказ і калькуляцію. І отут виникає саме цікаве питання. Туди виведено послуги, частково послуги начальника відділу збуту. 5 гривень 65 копійок витрачається. Організатор збуту 2 гривні 44 з кожного абонемента, контролер з кожного абонемента і следующий абонемент. Ви мене були запитали по нормативам. Ні, я по нормативам. У нас по нормативу повинно на обслуговування бути 50 контролерів. У нас на підприємстві їх 14. Із них 7 обслуговують, оце пішло в абонентську плату. 7. Так, 7. Що таке організатор збуту? Організатор зі збуту? У мене, я зараз сам зачитаю, чим займається організатор. Скільки їх у вас на підприємстві? 8. 8. Так. 8, 4 із них, ні, більше, мабуть. 5 на цей, на приват, у вас на індивідуальний. Так, і один обліковець, так. Ви ще не заключили договори індивідуальні, а абонентську плату вже виставили. Це законно? У мене неуважно слухали. Безпосередньо абонентська плата передбачена. Витрати, відшкодування витрат виконавця, пов'язаних з укладенням договорів. Тобто для чого, щоб нам замовити в типографію ці договори, доставити... Це вам треба кожен місяць по 10 гривень взяти, щоб замовити цей договір, підписати його. Знову ж таки, перше передбачається, декілька складових на використання цих платежів. Перше, внесення витрат, укладення споживачами договорів, в тому числі виготовлення бланків договорів, в тому числі доставка. Друге, судова процедура стягнення цих споживачів, ті, які не сплачують своєчасно за надані послуги. А чому на мене повинно це лягати? Я сплачу вам своєчасно. В частному секторі. Ми ж не можемо за кожного споживача. Ми плануємо. Почекайте. Це планові витрати на рік передбачені. Якщо у вас по плану не буде цих витрат чи затрат, куди будуть ці кошти діватися? От ви взяли. Планово. У вас немає затрат під цю, скажімо, під цей пункт. Куди ви будете ці кошти дівати? Роздавати назад? Чому немає? По-перше, витрати обслуговування приладів обліку. Всі стоять. Вони будуть стоять тарифи на обслуговування. Я рахую, що ви трошки неправильні тим планом, що, допустим, є підприємство, Сміла Комунтеплоенерго. В них розрахована абонентська плата, але в них ще не заключені договори. І підприємство сказало, поки ми не заключимо індивідуальні ці типові договори, ми не виставляємо абонентську плату. У вас вийшло наперед. Ви ще не заключили договори, у вас ще немає під ці витрати цифр якісь конкретні, а ви кожен місяць вже хочете брати абонентську плату. Далі, в мене ще питання. Є такі квартири, в яких взагалі немає лічильників. Люди не пользуються услугами інспекторів ваших, які ходять по квартирам. Вони не здають показники. Якщо в квартирі
немає лічильника. Яким чином вони з вашими... Вони платять по нормі. По нормативу на роботу. Звичайно. А ви не вважаєте, що ми повинні перевірити, скільки проживають? Я вас запитую. Вони не пользуються услугами ваших інспекторів. Яким чином? А скільки людей проживають? Яким чином? Ну як, прийшли, перевірили, скільки людей не розповідають. Запитань в учасників наради було більше, ніж відповідей від представників ВУДГ. Але голови ОСББ твердять, підозрюють, що за одне і те саме споживачі платять і в тарифі, і в абонплаті. Та конкретних роз'яснень від тарифного відділу управління ЖКГ теж не отримали. У нас є тариф на водопостачання 22 гривні, у нас є тариф на водовідведення. Тепер нам ще ввели допоміжну абонплату. Ми хочемо чітко від водоканалу почути, що плата абонгрупи не закладена в тарифі. Ні водопостачання. Ми не впевнені, що ми за це не платимо три рази. От нехай нам скажуть. Є рішення, в якому прописана структура тарифу. Будь ласка, читайте рішення, які прийняті. Так само водоканал подавав перед тим про намір. Ви також могли це обсудити. Подайте до нас звернення, як до органів місцевого самоврядування. Ми не даємо відповіді, чому ви цього не робите в першу чергу. Чого це? Із січня місяця намір подається так само в ОДГЕО. Я так думаю, що я звернуся в кабінет Верховної Ради і в Мінрегіон. Ну, тому що я не хочу сплачувати два рази дві роботи, чи два рази одну ту саму роботу різним працівникам. Також було піднято і питання, чому абонплату мають сплачувати лише мешканці багатоповерхівок. Це абонентська плата вводиться для мешканців багатоквартирних будинків, правильно? Багатоквартирних будинків. Тепер в тарифі. Тариф за послугу, пошу уважно слухати. В тарифі за послугу сидять 10 зарплата контролерів, які обслуговують приватний сектор або юридичні особи. Ви заключаєте з ним договор. Несете витрати, несете витрати на заключення договору. Як він ці витрати вам оплачує? Або плати для приватного сектора немає для юридичних осіб у типовому договорі. Знову ж таки, ми не можемо вийти за рамки того, що нам передбачено законом. Передбачено законодавцем. Будь ласка, не правте тепер ви мене. Передбачено законодавцем. Що плата за абонентське обслуговування застосовується у випадку, якщо споживач проживає в багатоквартирному житловому будинку. Тобто далі думати, а що робити з приватним сектором чи з юридичною особою. Я почув ваші відповіді, і люди почули. Не перебивайте мене. Ні, мені не достатньо. Ті, хто вже отримали платіжки від КП ВДГ, помітили, що сплата за послугу і абонплата відбуваються на різні рахунки. На запитання, чому, представники підприємства відповіли, що просто так зручно їх бухгалтерії. За цю там у нас два банка, які з нами співпрацюють. Два банки, це до бухгалтерії. Як підсумок наради, кожна із сторін залишилася при своїй думці, у кожного свої аргументи. Та чіткої відповіді, наскільки законне ведення абонплати КП «ВодГео» саме зараз, ніхто не отримав.